Українська асоціація футболу. Good morning, everybody. Welcome back to the WAF channel season 2024-25. These are the referee interpretation of the Ukrainian championship match day 1 and 2. Гравець номер 90 ЛНЗ, намагаючись заволодіти м'ячем і виконати удар у напрямку воріт, ставить праву ногу, нехай навіть і випадково, приземляючись при цьому на ногу суперника, який збирався боротися з ним за м'яч. Наступ на ногу є чітким і очевидним, так само як і той факт, що ця дія завадила гравцю номер 18 лівого берега спробувати відібрати м'яч у суперника. З наведених причин слід відмінити зарахування голу та призначити штрафний удар на користь команди захисника. На жаль, аналіз відео асистента арбітра є некоректним, і він мав би виявити порушення в початковій фазі атакувальних дій, а перегляд на полі мав би бути рекомендований для перегляду ситуації на полі. Рука гравця Колоса номер 9 у спробі заблокувати своїм тілом удар по воротах знаходиться, очевидно, в опорі на праву руку, перпендикулярно до поля, не збільшуючи себе в розмірах. З цих причин рішення арбітра про продовження гри є правильним. Правильно, з вище згаданої причини, відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку. Гравець «Зорі» номер 55 робить підкат, намагаючись зіграти в м'яч, але йому це не вдається, в той час як гравець «Чорноморця» номер 33 наздоганяє його на швидкості. Динаміка дуже очевидна, і це лише питання контакту чи ні. А на наявних у нас зображеннях немає жодних доказів контакту. Більше того, нападник робить ще два кроки перед падінням, і це змушує арбітра дозволити продовжити гру. З наведених вище причин рішення арбітра видається правильним. Правильно, з вище згаданої причини, жоден з відеозаписів не показав контакту між гравцями. Відеоасистент арбітра обмежився мовчазною перевіркою. Воротар Інгульця здійснює явний фол, наступає на ногу нападнику Колоса номер 8, який, однак, перебував у положенні поза грою. Таким чином, з аналізу відеозапису видно, що і арбітр, і асистент були необачними, дозволивши продовжити гру. Тому що вони повинні були спочатку втрутитися і призначити пенальті, а потім відмінити його через положення поза грою на полі. Маючи чіткі та очевидні зображення в обох ситуаціях, відеоасистент арбітра правильно розглядає ситуацію як фактичну, оскільки потенційному пенальті, який буде переглянутий за допомогою перегляду на полі, передує очевидне фактичне положення поза грою – втручання в гру. Правильна процедура – фактичне рішення. Гравець «Оболоні» номер 3 та «Руху» номер 4 змагаються за м'яч. З відео видно, як нападник грає в м'яч, випереджаючи захисника, який запізнюється і б'є суперника по нозі. Це є правильний і очевидний пенальті. Так само правильною є жовта картка для тренера, який демонстративно кидає капелюх на землю на знак незгоди. Правильно, з вище згаданої причини, відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку. Гравець «Оболоні» номер 2 намагається зупинити суперника, який входить у штрафний майданчик. Б'є по м'ячу лівою ногою, змушуючи його пролетіти повз суперника. М'яч після цього перехоплення раптово змінює напрямок догори і несподівано потрапляє в руку того ж захисника, яка знаходиться у природньому положенні. З цих причин такий контакт м'яча з рукою не карається, і арбітр мав всі підстави дозволити продовжити гру. Правильно, з вище згаданої причини, відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку. Воротар Шахтаря бореться за м'яч за межами штрафного майданчика. Коли він розуміє, що виносить його за межі штрафного майданчика, він спочатку грає правою ногою, а потім затискає його між тулубом і руками, блокуючи м'яч і не даючи супернику заволодіти ним. З цієї причини відсутність володіння м'ячем у суперника потрібно було призначити штрафний удар на користь команди його опонента та винести жовту картку порушнику за зупинку перспективної атаки.
З причин, описаних вище, відеоасистенту арбітра не слід було рекомендувати перегляд на полі. При великому скупченні всі гравці збираються боротися за м'яч, який знаходиться в повітрі. У цей момент воротар хоч і на швидкості, але стрибає догори і успішно відбиває м'яч. Такий одночасний контакт з опонентом не підлягає покаранню і є наслідком нормальної футбольної дії. Арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. Правильно, з вище згаданої причини, відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку. Українська асоціація футболу.